мене Україна лишилася дуже далеко, а тут я приїжджаю і я відчуваю, що я в Україні. Мова, пісня, усмішки, хороші люди, хороші друзі, все довкола оточення таке, що дійсно аж хочеться жити. І ностальгія така, яка є по нашій батьківщині, по нашій Україні, вона трошки відходить на задній план, бо ми є в Україні, на оселі Сокіл. Людина має роздуми, людина прийшла, бо так як виглядає, що Ісус кличе, я тут, я ось тут, приходіть до мене, я вам поможу.